Ні, ми знімаємо. Іди танцювати, я вас буду знімати. О, дивись, ти що танцює. Пішли. Ти на сцені? Виступає заслужений артист України. Лауреат міжнародних премій. Бабак Любомир зі своїм супершикарним номером. Яким? І Денис. Денис, там сходи є. Ясно. Ну все, танцюй. Вам музику треба? Давай, давай! Так! Танцює! Замінімо наші мало, п'ємо какао. Ні, велико! Велико? Англизм, кусаж. Чи в тумані? Чи досі? Клас. Музика. Творчі. А ми будемо пікувати. Все в тумані. Да? Денисі. Любчик, смачне какао. Ну як, смачне любчик какао? Ми купили какао на кокосовому молоці. Дуже. Ми часто приходимо сюди в це кафе, тут так і написано. Денисика таке какао, маршмело, до речі, нам теж можна. Любчик вже своє з'їв. Так, смачне любчик було маршмело? Так, або ми? Так. Що він так є? Денисик, не булькай, ні, не булькай. Забирай нього. Так, звісно, що ціна в какао на кокосовому молоці в два рази вища. А це 30, це 50 чим. Дивіть, у які бульбу. На Любомира в Ой, ти ж підмигнув, бачиш, а так я. Які ти ради, виспався, ми з тобою. Виспався, виспався. Гарно спав, гарно, тепло. Остинчик. Бачиш, сміється, як Денисик сміється. А дітки тут мультики дивляться. Пузі, пузі. А де що там мультики дивляться? Поцілував, понюхав. Коли я мама буде розгодувати. Он так лягає тонеться, Денисик. Денисик тонеться. Ку-ку! Ти замурзаний. Денисик, ага, какао пив. Так, ми купили какао. Діти какао милати. Дивись.